Сила мрії. Важка травма 3 роки тому прикувала коломиянина Романа до інвалідного візка. Та це не завадило йому знову влаштуватися на роботу і продовжити ходити в гори. 30-річний Роман за допомогою спеціального візка та фізичній підтримці друзів підкорив найвищу гору Карпат – Говерлу. Наступне відео не залишить вас байдужими. Про мрії, які здійснюються, незважаючи ні на що. Наш наступний матеріал. Інвалідність – не вирок. Такої думки 30-річний коломиянин Роман Губач. Ще 3 роки тому він був повністю здоровим, жив та працював у Харкові. Саме там і сталося те, що перевернуло усе з ніг на голову. Нічого не пам'ятаю, проснувся в лікарні, падав з висоти 6-го поверха. Далі були довгі місяці реабілітації та оптимістичний висновок медиків. На мені хрест не поставили, сказали, ну шанси є. Лікарі обіцяли Роману, що через 2 роки він знову зможе ходити. Та дива досі не трапилось. Уже пройшло 3 і поки що без результатів. Їхати до закордонних фахівців Роман Губач можливості не має, але є дещо сильніше. Мрії, які здійснює одна за одною. Так, слухаю. Це робоче місце чоловіка. Він працює диспетчером соціального таксі. Приймаю замовлення від людей. Хворими на діаліз, онкохворими, візочниками. Зв'язую з шоферами, даю їм адреса. Працює Роман у жіночому колективі. Каже, робота дала нагоду більше спілкуватися, а не депресувати вдома. Перший час було трохи незручно. Зараз привикну, дуже подобається. Сидів тижнями вдома, не виходив, не мав можливості. А зараз дощ, не дощ. Кожен день рухатися, кожен день їздити. І набагато цікавіше стало. А нещодавно Роман зробив те, що здивувало усю країну. Коломиянин на візку піднявся в гори і одразу подолав найвищу вершину – Говерло. Аби зробити, здавалося б, неможливе. Чоловіку знадобився спеціальний візок, а ще підтримка – 13 друзів. Там чим більше, тим краще, тому що люди, хлопці йшли і час від часу мінялися, бо самим важко йти. Плюс ще такий грузик 90-кілограмовий. Трохи було важко. Спеціалізований візочок на одному колесі коломиянин знайшов в інтернеті. Домовився про оренду пристрою, а далі місяць готувався. Кілька разів подорож довелося відкладати через різні причини. Та коли настав довгоочікуваний день, навіть погода була помічником. Ну, краще, напевне, не придумати в ту пору року. Друзі Романа підіймали на Говерлу кілька годин. Тут не спішіть, щоб не вдівали ноги, бо тут треба на руки нагрузки йти. Так, стоп, наліво давайте. Піднімемо на цей камінь. Дорогою сотні перешкод, та вони ніщо, коли є мрія та підтримка. Допомагали один одному чим тільки могли. Навіть піснею, пригадує Роман. Камінь може впасти. Коли геть сил не залишалося, ніхто й не думав повертатися назад. Ніхто не замучений, всі веселі. Робимо частіше зупин. Вже й сили нема так. І ось вона, вершина Говерли, 2061 метр над рівнем моря. Браво! Молодці! Дякуємо! Пейзажі були просто, ну, був дуже задоволений. Коли усі зітхнули із полегшенням і тішили себе думкою, що все найгірше позаду, чекала дорога назад. Ніхто й гадки не мав, що вона в рази важча, розповідає Роман Губач. Вниз набагато важче було, бо ноги скользили, неодноразово хлопці падали на 5-ту точку. З легонькими синячками, але без великого травматизму все обійшлося. Давай, не можете на плечі. Коломиянин каже, бути прикутим до візка не означає бути ізольованим та обмеженим. Це всього лише невеликі незручності, які, певен, теж здолає. Візок – це не окови. З ним можна все. До слова, коломиянин готовий ділитися досвідом, а ще контактами тих, які допомагають людям з обмеженими можливостями підійматися в гори. Тому охочих запрошує до спілкування у соціальних мережах. А тим часом готується здійснити ще одну свою мрію – головну. Перша мрія – це зараз поки що встати. Марина Максимів, Андрій Гарещук. Події НТК.